Автопарк юрського періоду у Каліфорнії просто на парковці відкрили виставку динозаврів. Об'ємні копії тварин розставлені на майданчику так, що до них можна під'їхати. В експозиції понад 70 представників доісторичного періоду у натуральну величину. Більшість рухається, а деякі навіть самі підходять знайомитися. Це найбезпечніша з подій, які можна відвідати в пандемію. Ви сидите в машині, насолоджуєтеся виставою. О, чуєте, він теж каже, що йому класно. Ця подія не несе ніякої загрози, лише подарує незабутні емоції.